На календарі 15 вересня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 29 хвилині. Захід – о 19 годині 4 хвилині. Місяць у Водолії, Рибах. Йде 15-та місячна доба. За народним календарем 15 вересня вшановується пам'ять святого Мамонта, батька його Федота і матері його Руфини. З цього часу відбувається перехід середньодобової температури повітря через позначку 10 градусів Цельсія. З середини вересня скидає листя черемха, посіють пасовища. У давнину наші пращури слідкували за заходом сонця. Якщо цього вечора воно буде червоним, то морозів довго чекати не доведеться. А ось якою буде погода 15 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 15 вересня 2016 року у Миколаєві та області вранці небо буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура 14 градусів вище нуля, а в день 22 градуси тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 12-15, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – плюс 21-22 градуси. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!